Ну, якщо суб'єкт господарювання відноситься до високого ступеню ризику, такий суб'єкт господарювання перевіряється раз на 2 роки. Якщо до середнього, раз в 3 роки, якщо до незначного ступеню ризику, раз в 5 років. Власники, на балансі яких перебувають атракціони підвищеної безпеки, відносяться до високого ступеню ризику, і такі суб'єкти господарювання перевіряються управлінням Держпраці раз в 2 роки. Всі атракціони повинні пройти технічний огляд, експертне обстеження, і власник повинен отримати дозвіл, це раніше було, на експлуатацію цього атракціона. З 2018 року дозвіл відмінили, а власник повинен отримати декларацію на відповідність матеріально-технічної бази законодавству з охорони праці.